4 тисячі рослин за півтора місяці. Саме стільки квітів висадили учасники благодійної акції «Подаруй квітку місту». Як саме активісти прикрашали вулиці Миколаєва – далі. Луковиці тюльпанів та нарцисів надсилали зі всієї області. Також до акції долучались і сусіди одесити. Силами учасників загалом зібрано понад 7 сотень рослин. Ще 3 тисячі подарували спонсори. Наша задача – висадка не тільки луковичних рослин. Наша задача – створити довгоцвітучі клумби з многолітників. Навіть не клумби, а цвітники. Вот. В цьому році акція «Подарую квітку місту тюльпан», то есть луковичне, тому що вони составляють основу любой многолітньої композиції. Квіти висадили у різних частинах міста – військовому госпіталі, парку Перемоги, біля пам'ятника захисникам правопорядку. Остання локація – дім художника, а саме сквер імені Андрія Антонюка. До створення цієї клумби також долучились і колеги видатного митця. Я очень трепетно отношусь к имени Андрея Даниловича. Это наш любимейший художник. Ну, к сожалению, его уже нет с нами. Я была его соседкой по мастерской, чтобы память об Андрее Даниловиче была. Ну, не только осенью, весной, ну, чтобы цвели тюльпаны в его честь тоже на этой клумбе. Учасники акції запевняють, благоустрій міста потрібно починати із себе. Получится дать правильный толчок, однозначно. Когда граждане уже сами дают социальный запрос на изменения, это популяризируется какое-то количество лет. Потом это доходит до власти, что есть запрос на красоту. Как бы, к сожалению, это не идет не сверху, а снизу, но тем не менее пусть будет. И власти придется каким-то образом эту красоту обеспечивать. Організатори акції зазначають, остання клумба надзвичайна. Саме в її композиції використають лише подаровані миколаївцями квіти. Наступного року організатори планують вдосконалити створені квітники та висадити багатолітні рослини. Результати своєї роботи учасники акції побачать лише навесні, коли вперше зійдуть і розквітнуть посаджені власноруч квіти. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.